центрі Тернополя уже змонтували різдвяну шопку. Невдовзі туди помістять фігури святих Марії, Йосифа та Ісусика. Також поблизу шопки житимуть вівці. Тернополяни кажуть, що у центрі міста уже панує новорічний настрій. Новорічна ялинка цього року справді чудова. Кожен рік вона просто неперевершена. Одна з найкращих, до речі, в Україні. Діти мали робити іграшки на ялинку в місті Тернополі і тоді їх вийшли, вибирали найкращі. Також на центральній площі вже стоїть головна ялинка міста. Її висота 18,5 метрів. Засвітять новорічну зелену красуню традиційно 19 грудня на Миколая. Того ж дня також освятять різдвяну шопку. В день Святого Миколая в 16:30 відбудеться офіційне освячення шопки, традиційної шопки для наших галицьких земель, і далі засвідчення ялинки. Цьогоріч шопка буде вже звиклою по конструкції, по фігурам, які ми поміняли нещодавно, але буде особливість в ілюмінації, тобто буде додана ілюмінація. А далі відповідна програма щодо запалень ялинки. Допомагали прикрасити зелену красуню тернопільські діти. Зокрема, у школах міста проводили конкурс на найкращу новорічну іграшку. І найоригінальніші вироби відібрали і оздобили ними головну ялинку. Вже завершується одягання новорічної тернопільської ялинки. Ялинка буде відкрита 19 грудня на День Миколая, символічно, в принципі, як і кожного року. Цього року для ялинки купили декілька нових іграшок, про що зможуть тернополяни вже ті, що одягали іграшки вже сьогодні, їх можна побачити, і до кінця тижня вони будуть всі повністю одягнені на ялинку. Ілюмінації так само прикупили трошки нової, вона буде розташована не на самій ялинці, а вздовж по периметру театральної площі. А загалом, як і ялинка, так і інша ілюмінація, яка залишається та сама, яка використовується кожного року, яку прикрашають центральну площу міста кожного року. Традиційно тернополяни долучаються, тернополяни приносять іграшки, ті, які дозволяють погодні умови, наприклад, що вони не з паперу, а з інших матеріалів, вони до цього року також представлені на ялинці. Комунальники уже облаштовують новорічну ілюмінацію центральні вулиці та фонтани Тернополя. Також на театральному майдані встановлять файне зимове містечко і ковзанку. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.